Все добре, все добре. Поїхали, раунд розпочинається. Чекали, ми поки пройде ось цей додатковий час. 13-6. Ну що, залишилось взагалі трішечки. Три раунди залишаються до завершення. Ну, якщо три раунди візьме команда Cube. До завершення цього матчу вже. Обережно грають і обидві команди. Це мінуса, є дуже швидкі мінуса. У нас відбувається, Ревбері вбиває тим часом Чупса. Відповідь є, Кіза теж вбиває. А Чупса розміняли, непогано. О, так, план стоїть. Все, терористи виконали своє завдання таке прямо. Так, Черкас 3 Тернополь, 1 Дніпропетровськ, 1 Харків. Так, команда. Так, я зачекаю свій трект. Ти з якого району? Я взагалі з села. Це за Херсоном 50 кілометрів від Херсона, але ж. Так, в чаті двіжуха. Це добре, 14-16. Мені подобається те, що Кьюпи взяли вже два раунди поспіль, і вони не планують зупинятися, і було б взагалі ідеально, якщо б вони взяли і зараз ще один раунд. Навіть два. Все. Поїхали. Повинен бути мінус. Кіз відлітає. Добре. Вандал починають настрілювати. Тим часом вандала потрібно засейвити. Мінус є. Вандала сейвити до кінця. Тут вже заходять йому в спину, але не вдається йому засейвити вандала. І це ситуація 2 в 2. Що? А де ж у нас знаходиться Мурта Ромнет? Ромнет. Ой, зараз буде обходити просто. Ні, не встигне. Спину обійде. Все-таки зможе. Так, Демко, головне, щоб він не повернувся. Саме жахливий момент. Це робить, ровно добуває, просто на реакції зараз буває. Потрібно відкинути флешку, ідеально, флешка зараз відкидується. Як же він читає цю гру? Робері зараз буде виходити. Оу, 15-6, нормально так. Анджик проявився. Не палиє. Весь турнір повністю. Ой, так, получив, отримав так знатно в обличчя, я помітив. На що, к'юпи зроблять вони останній раунд, або ж ні? Буде в нас остання мапа, 15-16-6. З різницею в 10 раундів, побачимо. Як же вони грають? Юп, Мур робить перший ентріфраг, непогано. Є завишко, швидко розмінюється, він на 4, вже є від команди. Кьюб, і все, Демков помирає. І ми вітаємо команду Кьюб, вони нам подарували гарний CSGO, good game, well played. Удачі їм на Дніпрі. А з вами був Петрович, натисніть буковку літеру F, будь ласка, в чатику для респекту. А я пішов спаточки. Всім вдачі. Дякуємо за те, що були зі мною. 50 найкращих, 42 найкращих. Дякую зі святом вас, друзі к'юпів. Вдачі, до побачення. Ваш Петро. Thank you.